Сирійська армія може залишитися без протиповітряної оборони, якщо атакуватиме ізраїльські літаки. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Авігдор Ліберман. Він підкреслив, його країна не бере участі у сирійському конфлікті. Утім, якщо сирійська ППО знову відкриє вогонь по ізраїльських літаках, ударів у відповідь не уникнути. Напередодні армія Башара Асада обстріляла ізраїльські винищувачі над сирійською територією після того, як ті на території Сирії розбомбили вантажі з озброєнням для бойовиків Хезболи.